Доброго дня, університети! Вас вітає 20-й ювілейний випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. В університеті відбувся 6-й щорічний конкурс проєктів в рамках відзначення Міжнародного дня проєктного менеджера. Захід організувала кафедра права та менеджменту у сфері цивільного захисту Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Формат конкурсу передбачав попереднє рецензування проєктів та відбір фіналістів. Участь у фінальній частині конкурсу взяли 22 представники, серед яких учасники з Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, Львівського навчально-наукового інституту банківської справи НБУ, Сумського державного університету, Луганського національного аграрного університету міста Харків та Одеського національного політехнічного університету. Конкурсанти представляли свої проекти у формі презентації, які необхідно було обґрунтувати актуальність проекту, план життєздатності, бюджет та календарний графік виконання робіт проекту. Третього листопада у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулося засідання спеціалізованої вченої ради. На початку засідання з вітальним словом виступив ректор університету Михайло Миколайович Козір. Він привітав усіх присутніх з початком роботи у новому складі та подякував за багаторічну працю з підготовки науково-педагогічних кадрів вищої кваліфікації. Завершуючи свою промову, Михайло Миколайович вручив членам ради нагороди. У ході роботи ради відбувся успішний захист дисертаційної роботи, представленої на здобуття наукового степеня кандидата технічних наук за спеціальністю пожежна безпека. Виступав із захистом балу Ярослав В'ячеславович на тему підвищення ефективності роботи систем водяного пожежогасіння висотних будинків. Ніч 31 жовтня на 1 листопада 1918 року Українською національною радою силами українських січових стрільців було організоване українське повстання – листопадовий чин. Метою повстання було встановлення влади української держави на тих територіях, на які претендувала УНР. Результатом листопадового чину у місті Львові стало утворення української держави загальною площею у 70 тисяч кілометрів квадратних. Вже 9 листопада 1918 року був сформований уряд української держави під назвою «Державний секретаріат». 13 листопада 1918 року українській державі дали нову назву – Західноукраїнська Народна Республіка. Перед зі мною сидять представники ради курсантського та студентського самоврядування університету, і їм є що вам розповісти. Отож, дівчатка, вам слово. Доброго дня, курсантство та студентство нашого університету. Вас вітає нова рубрика ради курсантського та студентського самоврядування «Insight News», де ми її ведучі Олена та Віта. І в нашій рубриці ми будемо розповідати вам про те, чим займається, чим цікавиться та як живе молодь нашої альма-матер. 1 жовтня завершився виборчий процес до Лавради самоврядування. І новою очільницею Ради курсантського та студентського самоврядування університету стала студентка 3-го курсу Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту Діана Лах. 12 жовтня з нагоди Дня українського козацтва та 70-річчя нашої Альма-Матер в Навчально-науковому інституті цивільного захисту відбувся брейринг під назвою «А ми непохитні. Історія українського козацтва», метою якого було вшанування пам'яті тих, хто є оберегом українського народу – козаків. Наші курсанти та студенти гідно представили свій інститут та знання рідної історії і були нагороджені цінними призами. Наш дружній колектив плідно працює для того, щоб життя кожного курсанта та студента було наповнене цікавими подіями та незабутніми враженнями. За підтримки Ради курсантського та студентського самоврядування проводиться активна підготовка до виступу казки Шахерезади. Ми підтримуємо таланти нашого університету, в чому ви зможете переконатися 17 листопада. А також в приміщенні Альма-Матер університету відбудеться святкова дискотека з нагоди Дня студента. На вас чекають запальні ведучі, цікаві конкурси та веселі танці, а також незабутня атмосфера між курсантами та студентами нашого університету. 6 грудня ми разом з вами на сцені Центру культури та мистецтв розкриємо талант, який стане голосом нашого університету і буде гідно нести це прекрасне звання.
У планах Ради курсантського та студентського самоврядування є ще безліч цікавих та захоплюючих заходів. А тим часом приєднуйтесь до нас у соціальній мережі Facebook та пишіть нам на електронну пошту. Вчіться, творіть! І досягайте омріяних висот. Завжди ваша Рада курсантського та студентського самоврядування. Курсанти та студенти нашого університету взяли участь у семінарі «Професійна комунікація. Мова, культура, право». 3 листопада 2017 року курсанти та студенти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності під керівництвом викладачів кафедри українознавства взяли участь у міжвузівському науково-практичному семінарі курсантів та студентів, який проходив у Львівському державному університеті внутрішніх справ. Хлопці і дівчата не тільки поглибили свої знання, а й пройшли своєрідний майстер-клас виступу на наукових заходах. Переконалися, що наука – це не тільки пізнавальна, а й навіть захоплююче, якщо глибоко цікавитись темою, проєктувати її в сьогодення, а головне – бути небайдужими до всього, чим займаєшся, загалом до світу і людей у ньому. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам початку робочого тижня та тільки продуктивної праці. На все добре!